Кілька слів про Лондон. Подивився презентації наших урядників, прочитав сьогодні колонку Дмитра Киселевського Forbes і вирішив все-таки прокоментувати. Друзі, не сприймайте це як критику, та? Тому що ну, я не в політиці, не претендую на жодні посади якісь у владі чи ще щось подібне, та? Тому просто хочу поділитись з вами своїм професійним поглядом економіста, безумовно, суб'єктивним, як все в економіці. Та? В економіці дуже складно знайти щось об'єктивне або складно бути неупередженим, тому що кожен має свій досвід, свою якусь базу, на якій він навчався, і свою систему координат. Тому, виходячи з свого досвіду, що б я відзначив як плюси, як позитив? Та? Ну, по-перше, амбіції. Трильйонна економіка, я вважаю, що це позитивна, і я не вважаю цю амбіцію завищеною. Це цілком реалістично, якщо підкріпити цю, скажімо так, мрію певними інструментами, механізмами, ресурсами, то вона перетворюється на план. Тому я думаю, трильйон доларів економіка України, тобто збільшення більш ніж в п'ятеро нашої економіки, це реалістичний сценарій. Питання, скільки він займе часу, на 5 років довше, на 5 років менше, але принципово я з цим згоден. Що ще мені сподобалось? Те, що було більше конкретики, те, що лунали певні такі індустріальні галузеві пріоритети, да, що, наприклад, причому які враховують глобальні тренди, да, наприклад, зелена енергетика, зелена металургія, тобто екологічна чиста, да, вибудовування ланцюгів доданої вартості з урахуванням тих покладів корисних копалин, які є в Україні, та титан, нікель, літій і так далі. Я думаю, це теж позитивно. Що мені ще сподобалось, це те, що був більш інструментальний підхід. Я побачив в презентації міністерки економіки, да, тобто і індустріальні парки, і експортно-кредитне агентство, і страхування військових ризиків. І я думаю, це дуже позитивно, тому що хмарочоси не будують голими руками, потрібні інструменти. Да? Ну, тим більше мені приємно, що до запровадження цих інструментів в Україні я теж мав відношення, да? Коли працював в парламенті і в громадському секторі, і як економіст, я завжди адвокую такі інструменти, які дозволяють насправді державі, уряду реалізовувати економічну політику. Тому що якщо ти просто проголосиш, хочу економіку трильйон доларів, так, і не будеш для цього робити економічну інженерію, не будеш забезпечувати рішення, механізми, які до цього призведуть, то це не має сенсу. Тому потрібні механізми, потрібні інструменти. Це з того, що мені, власне, сподобалось. Да? Що я вважаю найбільшим недоліком? Да? Я, до речі, от процитую тут Дмитра Киселевського в його колонці Forbes, в нього розділ теж такий є, чого не вистачило. Да? От перший пункт, він каже, розмова про економічне зростання була, а про зміну структури економіки – ні. І мені здається, що це, ну, він так, толерантно це каже, ну, він все-таки має серйозну посаду, заступник Комітету з економічного розвитку в парламенті, да, тому він так дипломатично це формулює. Да. Я б це більш прямолінійно сформулював, що відсутність от цього питання, про яке він каже, говорить про відсутність економічної стратегії. Тому що економічна стратегія – це ті ставки, які ми робимо за великим рахунком для того, щоб перейти з цієї точки, де ми знаходимося, в бажану точку призначення. Та? Тобто і без таких великих ставок цей перехід він просто є неможливим. Дивіться, щось трішки покращити в економіці, да? Запровадити якісь інструменти економічного там, розвитку, да? Трішки збільшити розмір економіки, щоб вона там стала там, не 150 мільярдів, там, а, наприклад, там, 250, 300 і так далі.
Тобто це не є стратегія, це не є вихід на якісну іншу орбіту для економіки України, і це не є те, що дозволить повернути мільйони людей в Україну. І це не те, що дозволить створити відчуття сенсу, відчуття надії, відчуття внутрішньої впевненості у людей, що через 10-15 років буде значно-значно краще, ніж сьогодні. А це те, що життєво необхідно. Тобто я в цьому переконаний. Коли я говорю про стратегію, то я, як економіст, абсолютно переконаний, що Україні потрібна стратегія зміни професії країни, переходу від ролі сировинного донора, від ролі ресурсного центру. Можливо, для когось це звучить більш приємно, але це те саме. Ресурсний центр – це країна, яка забезпечує інших сировиною, людьми і ще й грошима, купуючи готові товари. Причому часто купуючи їх за позикові гроші тих же розвинутих країн. Тобто ми ще потім відсотки туди платимо. Тому ресурсний центр – це дуже погана професія в усі часи. І я би дуже не хотів, щоб моя рідна країна мала таку економічну спеціалізацію. Тому що це бідність, залежність, це другорядність на світовій арені. Та? Тобто тут немає шансу просто при такій моделі економічній, немає шансу вистрибнути. Тому я вбачаю єдину правильну економічну стратегію для України – це фазовий перехід від от цієї моделі ресурсного центру до моделі країни-виробника, країни-інноватора, країни, яка виробляє товари з високою доданою вартістю, яка виробляє нематеріальні продукти, там, IT і так далі, і так далі. Країну, яка робить дуже сфокусовані ставки індустріальні, галузеві на щось, да, і підтримує їх абсолютно конкретним набором інструментів. Хтось скаже, ну як же ми можемо, ну, взагалі там обирати, на чомусь там спеціалізуватись, це ж має ринок вирішити. Подивіться на будь-яку успішну країну від Сполучених Штатів Америки, Німеччини, я вже не кажу там Сінгапуру, Японії, Китаю, Південної Кореї і так далі, і так далі. Державна політика є продовженням економічної стратегії, і вона задає простір гри, в якому підприємці реалізують свої проекти, заробляють гарні гроші і допомагають переходу країни від аграрної, відсталої сировинної економіки до економіки виробництва, до економіки процвітання. Тобто так, ми, якщо ми з вами прослідкуємо історію, як бідні країни ставали заможними, за останні 500 років по-іншому вони це не робили. Вони робили це саме так. Тому от ця правильна економічна стратегія – це є основа, це є перше джерело, це є такий магічний секретний елемент не просто відновлення економічного України, да, а нашого виходу на європейську економічну орбіту і навіть вище. Тому що та ж Польща в своїй економічній стратегії, вона чітко таргетує, що вона, наприклад, в 2040 році має випереджати ВВП на душу населення Євросоюзу в середньому, там, по-моєму, на 13%. Конкретна, абсолютно KPI, які поляки встановлюють свої економічні стратегії. Да? Тобто не просто щось поглибити, покращити, да? А в які терміни досягнути якого рівня економічного показника, да? ВВП на душу населення. Більш того, поляки не сидять на дивані і не мріють, що це відбудеться, тому що хтось щось зробить. Да? Вони постворювали ще до вступу в Євросоюз і зберігли, коли вступили в Євросоюз, індустріальні парки, банк розвитку, експортно-кредитне агентство, агентство підтримки малого бізнесу і ще низку цілих інституцій, про які, я думаю, що більшість просто не в курсі. Да? Тобто ми дивимося з вами польське економічне диво, да? І багато хто, до речі, вірить, що це зробив Бальцерович. На жаль, ми дуже мало знаємо, ми дуже мало читаємо, ми дуже мало вивчаємо досвід інших країн, і ми, от, Українська асоціація Римського клубу, намагаємося це виправляти, видаючи важливі книги про економіку, да? Тому що насправді завжди за економічним успіхом, за економічним дивом є економічна стратегія, велика ідея, велика
ставка, яка потім втілюється в життя певним інструментарієм. Да? Знаходяться ресурси, люди через економічну інженерію роблять так, щоб це було вигідно цим підприємцям, там, наприклад, і польським, і закордонним прийти в Польщу під ці проєкти, да? І щось відбувається. І те, що я побачив з точки зору, наприклад, деяких ставок індустріальних, да? Ну, наприклад, цей показник, що Україна має 150 мільйонів тонн там, зерна вирощувати, да? Що це елемент якби, ну, нашої великої певної економічної програми. Да? І мене це, чесно кажучи, непокоїть, да? Тому що це є якраз термінологія країни сировинного центру, да? Обсяг сировини, яку ми вирощуємо. Да? Що б я хотів почути в Лондоні? Я би хотів почути, що ми хочемо збудувати економіку на трильйон, в які терміни ми це хочемо зробити, і що ми для цього готові, наприклад, наростити свій сектор машинобудування, наприклад, там, в 5 разів, да? Що ми для цього готові створити майже з нуля автомобільну промисловість, залучивши в Україну стратегічних інвесторів, великих гравців. Що ми готові зробити правильні рішення, які дозволять в Україні збудувати велику хімічну промисловість, нафтопереробку, і що ми знов-таки робимо це як він-він стратегію. Що ми не збираємося це робити самі і лоб в лоба конкурувати там з європейцями чи американцями, да? Тобто, тому що це безперспективно. Да? Кожне економічне диво, яке ми з вами спостерігаємо в історії, ну скажімо, десь за там, 80 років останніх, за лаштунками стояли Сполучені Штати Америки. Вони напряму або посередковано підтримували це економічне диво і були в певному сенсі його двигуном. Виключень ви не знайдете, тому що візьміть Сінгапур, візьміть Японію, візьміть Південну Корею, візьміть Тайвань, візьміть Китай, візьміть Польщу. Ви крізь знайдете, що вони знаходились в геополітичному контурі США і завдяки певній співпраці, певним можливостям ринковим, які відкривалися, вони робили це економічне диво. Але в свою чергу вони робили дуже правильні ставки на певній індустрії. Да? Вони не займались аби чим. Є величезна різниця, яку галузь індустрії, яку галузь промисловості, яку галузь сервісів розвивати в країні. Да? Завжди обмежені ресурси. Ми не можемо робити все. Так от, мене дуже турбує, коли ми навіть в своїх думках, в своїх планах, в своїх якихось контурах стратегій пов'язуємо економіку своєї країни з видобутком корисних копалин, з тим, що в нас недорога робоча сила, величезний недолік насправді в глобальній конкуренції, в сучасному світі, величезний, да? Тому що низька купівельна спроможність людей і відтік талантів через це відбувається, да? Погана ідея хвалитися в своїми там врожаями зернових, навіть якщо до цього додається, що ми будемо переробляти, ми плануємо переробляти, наприклад, половину свого врожаю. А чому половину? Тобто ми що, це наша амбіція стати наполовину сировинним донором, да, наполовину певним виробником? Тобто невже це рівень амбіцій нашої країни після такої жахливої війни? Я думаю, що ми маємо цю планку ставити її на той рівень, який дозволить нашій нації стати глобально успішною, зробити європейське економічне диво України. Для цього перехід від сировинної моделі, від ресурсного центру до країни-виробника і країни-інноватора, підтриманий відповідними політиками, інструментами, ресурсами, управлінськими командами. Я так думаю.